Добрий ранок, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Інформаційна безпека, нові тренди, нові медіа, влада та медіа. Ці та інші теми обговорювали під час південного медіафоруму у Миколаєві. Марина Савченко – журналістка 24-го каналу з Херсону. Журналістка – це жінка 17 років. Марина Савченко говорить, чому вирішила відвідати південний медіафорум. Хотіла би почути якісь поради, як працювати в нинішніх умовах. Тому що дуже непростий час, дуже непросто журналістам. Дивіться, бачила про події в Одесі, стояла моя колега, тележурналістка, з 1+1 не плакала в кадрі. Я розумію, що це дуже важко. З іншого боку, журналісти не мають допускати емоції. От як бути в таких ситуаціях, хочу запитати. Ну і багато іншого, власне. Якісь нові тенденції хочеться почути від спікерів. Мені цікаві всі, хто будуть виступати від телебачення, і готова з ними дискутувати, тому що теж маю багато досвіду, теж виступаю на різних тренінгах, даю поради, але хочу вчитися. Миколаївчанка Катерина Волнець також бере участь у форумі. Дівчина ділиться очікуваннями від заходу. Очікую набути нових цікавих знань з приводу того, як взагалі реагувати на різноманітні закиди в медіа, як вміти відрізняти правдиву інформацію від неправдивої, ну і послухати просто цікавих спікерів. Серед учасників медіафоруму Сергій Жадан. Письменник говорить, приїхав сюди послухати журналістів та взяти участь у дискусії. Думаю, що ми поговоримо, в принципі, про можливості мас-медіа якось передавати ту реальність, яка на сьогодні є, про формування інформаційного простору в умовах гібридної війни, про те, як, в принципі, можна, як не можна говорити, скажімо, про події на Сході. Оскільки я постійно зараз буваю на Сході, сам зі Сходу, да, то доводиться з цим постійно перетинатися регулярно. І іноді, коли ти сам приїжджаєш на лінію фронту, бачиш там одну річ, а потім ти приїжджаєш додому і дивишся в телевізорі, як це подають наші медіа, іноді ці картинки не співпадають. І це дуже цікаво, як кожен із нас по-різному бачить реальність. Киянин Влад Головко представляє громадське UA. Він модератор південного медіафоруму. Розповідає, на дискусійній платформі про нові медіа обговорюватимуть діджитал-платформи, як вони працюватимуть з соцмережами, які виклики та небезпеки існують у соцмережах. Одні з перших тем буде тема ботів і тема ферм ботів, тема тролів у соцмережах. І ось перший наш спікер Володимир Малинко з Детектор Медіа, Медіа Сапіенс, він буде розповідати про те, як ці ферми існують в Україні, зокрема, як вони працюють, і як сучасним медіа можна з ними боротися. Хотілося б, звісно, почути ще від місцевих журналістів, від представників місцевих ЗМІ, як вони сприймають те, що відбувається в українському медіасередовищі. Киянин Олег Покальчук є спікером дискусійної платформи про інформаційну безпеку. Він соціопсихолог, член правління Інституту суспільно-економічних досліджень. Спікер пояснює, як журналісти розуміють поняття інформаційна безпека. Журналісти використовують слова і поняття, пов'язані з інформаційною безпекою, в такому рандомному варіанті. Тобто загрозу називають ризиком, кризу називають загрозою. А пропаганду називають агітацією, інформаційні операції називають маніпуляцією, ну і так далі. Це все в результаті, скажімо так, мало сприяє освіті громадян, а в гіршому варіанті те, що спираючись на такі поетично-хаотичні висловлення, неможливо окреслити реальний рівень небезпеки. На південному медіафорумі спікери також обговорювали взаємодії між владою та медіа. Зокрема, Кароліна Тимків, яка є головною редакторкою Одеської Думська ТВ, розповідає, як взаємодіє їхня місцева влада з одеськими засобами масової інформації. Одеса славиться большим количеством СМІ, большим количеством телеканалів, і у мера Одеси є свої телеканали, свої СМІ, і він вважає там розумним общатися тільки с помощью этих СМИ, с помощью вот заказных сюжетов, статей, то, что ему удобно. Коммунальные у вас? Нет, это частные там телеканалы, там разные инвесторы, но как бы все там знают, что это там трухановские телеканалы и так далее. Общаться там с неудобными телеканалами, неудобными журналистами он не любит и, как правило, этого избегает.
Головний редактор херсонського сайту «Мост» Сергій Нікітенко каже, регіональні засоби масової інформації зараз перетворюються у брендове явище. Вчора я почався з чоловіком там, по Ніколаєві. Він сказав, сайт Рівня, да? А я, ну, в принципі, чоловік, якщо уточніть, чи навіть не знав його названня. Да? І це дуже часто, коли Богдан сказав, що йому не потрібні журналісти, ну, СМІ, там, журналісти і так далі, да? Журналісти зараз вже більше, ніж писатель або говоритель. Да? Це якийсь ну, такой бренд, который создается, который живет иногда вообще в отрыве от своего СМИ. Оксана Янішевська – організаторка Південного медіафоруму. Говорить про мету. Спілкування в рамках форуму, в рамках подібних заходів, вони, по-перше, об'єднують, по-друге, знайомлять нас один з одним і дозволяють піднімати гострі питання і знаходити шляхи їх вирішення. Форум наш південний, тому що запрошені журналісти, представники засобів масової інформації Херсона і Одеси. Вони будуть сьогодні присутні, головні редактори деяких видань, які зможуть поділитися і своїм досвідом, і обговорити, що в них. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все. Більше новин дізнавайтесь о 8:30. Не примикайтесь.